Не плутайте голубів миру із двоголовим орлом і нарешті зніміть із себе недоторканність. Президент звернувся до Верховної Ради із щорічним посланням. Це останній великий виступ президента у парламенті перед новими виборами глави держави. Мир – це красива і приваблива обгортка, в яку можна покласти все, що завгодно. Тож ми маємо бути пильними. Не забуваємо, що ворог прийшов сюди не по Крим. І ворог прийшов сюди не по Донбас. Ворог прийшов по всю Україну. Забезпечення миру і перемоги має як міцний фронт, так і надійний тил. Єдність і згуртованість суспільства у боротьбі з ворогом. І посилити таку єдність має створення єдиної, помісної, православної, української церкви. Бо імперія втрачає один із останніх важелів впливу. Томос – це є фактично ще один акт проголошення незалежності України. Для нас власна церква – гарантія духовної свободи. Це запорука суспільної злагоди. І я гарантую, що держава поважатиме вибір тих, хто вирішить залишитися в тій церковній структурі, яка зберігатиме єдність з Російською православною церквою.